сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як протидія булінгу у дитячому середовищі. Булінг або залякування чи переслідування – одна з тем, про яку шкільні офіцери говорять на уроках з дніпровськими учнями. Серед актуальних тем – протидія домашньому насильству та торгівля людьми. Вони серйозні, кажуть шкільні офіцери, але вони намагаються говорити на доступній дітям мові, простими словами. Бо найголовніше – достукатися до дітей, аби вони не замовчували проблеми. Мені подобається, що дійсно після проведення цих занять діти підходять, діти відкриваються, вони починають казати про проблеми, котрі їх турбують. Вони потім також звертаються і до вчителів, да, і починають відкриватися цій проблемі, а не залишатися з проблемою один на один. Такі соціальні уроки у Дніпрі запровадили кілька років тому. У навчальні заклади прийшли шкільні офіцери і почали говорити з дітьми про актуальні проблеми суспільства. Як потрібно на них реагувати та протидіяти. Зокрема, і шкільному булінгу. Школярі 103-ї школи уважно слухали поліціантів. Діляться, розуміють, про що вони говорять. Булінг – це неправильно. Треба не бити когось, треба все рішати словами і мирно. Не треба нікого ображати, і що якщо у тебе в класі є булер, то треба йому сказати, що так не треба робити. Випадки булінгу у школах – явище нерідкісне, каже заступниця директора школи номер 103 Анастасія Чорна. Але переконана, проблема найчастіше у батьках, а не дітях. Бо дорослі або не розмовляють відверто зі своїми нащадками про те, що тих хвилює, або відмахуються традиційною порадою «дай відсіч». Уроки з поліціатами допомагають школярам відкритися і вчать залагоджувати проблеми мирним шляхом. Справа в тому, що діти зараз дуже контактують не між собою активно, а з гаджетами. І тому, коли виникає питання комунікації між собою, вони не вміють себе проявляти так, як треба. І тому їх треба інколи навчати. До програми «Шкільний офіцер» долучилися майже всі навчальні заклади Дніпра. У патрульній поліції, кажуть, радіють з того, що соціальні уроки стали популярними, і навчальні заклади з нетерпінням чекають своєї черги. Бо офіцерів небагато, тож під опікою кожного десь десяток шкіл. Метою головною цього проєкту є превенція і попередження будь-яких правопорушень і підтримка здорової та безпечної середи у шкільному середовищі. Шкільні офіцери говорять про актуальні теми у суспільстві та вчать, як правильно реагувати в тій чи іншій ситуації. Вони намагаються донести головне – не можна залишатися байдужими. Тому радять або звертатися по допомогу до дорослих, або телефонувати за гарячими номерами 0800 500 225 та 11 61 11. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».